церква та гості церкви, щиро вітаю вас, нервам. Так часто у вас буваю, що хоч бери дознайомця спочатку. Але я хочу познайомитись трошечки. Я би просив підняти руку тих, хто менше року є член церкви. Менше року. Ага. Всі старовіри, да? Чудово. Дякую за сміливість. Дякую. Я для того не ради цікавості, а ради проповіді, щоб як заклик повести далі. Відкрийте, будь ласка, зачитаємо слово Господнє, 2 Коринтян, 6 розділ. І нехай через це слово Господь благословить нас. Тому що Біблія – це є основне джерело, через яке Бог нас благословляє. Учить, преображає, докоряє, освячує Його слово. Він написав своє слово нам. 2 Коринтян, 6 розділ, з 4 тексту. Я буду читати російський переклад. «Но во всем являем себя, как служители Божии, в великом терпении, в бедствиях, в нуждах, в тесных обстоятельствах, под ударами в темницах, в изгнаниях, в трудах, в бдениях, в постах, в чистоте, в благоразумии, в великодушии, в благости, в Духе Святом, в нелицемерной любви, в слове истины, в силе Божией, с оружием правды в правой и левой руке, в чести и бесчестии, при порицаниях и похвалах. Нас почитают обманщиками, но мы верны. Мы неизвестны, но нас узнают. Нас почитают умершими, но вот мы живы. Нас наказывают, но мы не умираем. Нас огорчают, а мы всегда радуемся. Мы нищие, но многих обогащаем. Мы ничего не имеем, но всем обладаем». Хвала Иисусу Христу! Божа дорога для всіх нас є така. Бог бажає, щоб людина знайшла спасіння. Це номер один. Номер один. І для цього приходив Ісус Христос. Основна місія приходу Ісуса Христа на землю – це прокласти дорогу в небеса. Це самим собою стати дверима в небеса. Щоб в Його ім'я, Його іменем люди змогли знаходити вічне життя. Бо як ми знаємо із Святої Біблії, що людина, вона є вічна. Нас колись вчили, що людина, вона має прабабусею свою, своєю якусь там мавпу на дереві, от, і про яку там вічність може мова йти. Рівняла ця наука людину з твариною. А тваринний світ, він не вічний. Живий, живий. Помер нема. Людина створена за образом Божим та за подобою Божою. Людина є розумна. Людина є творець. Людина є вічна. В людини є моральні якості. Людина вічна. І Христос звершував цю велику роботу, щоб ми, люди, творіння Боже, після смерті, могли попасти в небеса. Ось була в чому місія Ісуса Христа. Щоби дозволити людям отримувати вічне життя. Мати його вже. І коли земне життя закінчиться, то щоби людина земна, звичайна, вона могла
попасти в небеса. За це страждав Христос, за це вмирав Христос, за це мучився Христос на Голгофському хресті, за це Христос мовчав перед Пилатом, перед Іродом, перед Пилатом знов. Його принижували, зневажали, плювали. Все це він робив ради того, щоби нам прокласти дорогу в небеса. Слава Ісусу Христу! І подвиг душі Його сьогодні є оспіваний всім християнством. Сьогодні ми є щасливі, сьогодні мільйони людей є щасливі, бо іменем Ісуса Христа ми розірвали всі пута гріховні, кайдани диявольські, відкрилися двері темничні, і ми вийшли, і літо Господнє зустріло нас. Хвала Богу Святому! Це є такий Божий план номер один. Номер один – спасати, дарувати вічне життя. Це його саме велике бажання. Він бажає, щоб всі люди спаслися. Але тільки той, хто прийме Ісуса Христа і буде вірний йому, він унаслідує небеса. Бо він сказав, не той, хто каже «Господи, Господи, попаде в Царство Небесне», а той, хто виконує волю Отця, волю Його. Той попаде в Царство Небесне. Ось така мрія Божа. Якщо тут є люди, які ще не мають вічного життя, ви не впевнені, що коли земне життя закінчиться, вас ангели приведуть до Ісуса на третє небо. Ви не маєте такого переконання в серці своєму, то для вас звучить ця звістка. Ісус хоче і вам подарити вічне життя. Спішіть до Христа. Він той, хто спасає. Хвала Йому. Далі, як я бачу, що бажає Бог і як Він веде свій народ, це період росту духовного, період виховання, період преображення. Бо коли ми покаялися, ми ще дуже мало знаємо про нашого Бога, про Його бажання, про Його волю. І, можливо, ми ще не дуже схожі на Нього. Ще можуть лишитись якісь старі звички, ось, старі цінності якісь можуть лишитися. І тому для Господа є дуже важливо, щоб Його діти, спасенний народ, духовно зростали. Духовний ріст йде в двох напрямках. Як людина духовно зростає, як то Ісус сказав, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Що це мається на увазі? Це ріст в двох напрямках. Ріст в пізнанні Бога, в розумінні Бога, в розумінні волі Його, святих писань Його, святих заповідей Його, в правильному розумінні Бога. Ріст в пізнанні Бога. І друга сторона – це ріст в характері. В характері, за що говорив переді мною брат Сергій, щоб преображатися в образ Ісуса, ставати схожим на Нього, щоб згідно Галатів 5, діла плоті вони відмирали, і їх зовсім не ставало, а плід Духа зростав, зростав і зростав. І вже тоді пік духовного росту – це сказати, як сказав Павло, вже не я живу, а живе в мені Христос. А що я в тілі живу, то я вірою в Нього живу. Вже Христос повністю панує моїм життям. Духовно зріла людина – це людина, яка похожа на Ісуса Христа. Характером, розумінням Бога, розумінням життя, життям своїм, ділами своїми. Людина схожа на Ісуса Христа. Коли дивишся на життя цієї людини, вона дуже копіює Ісуса. Оце духовно зрілий християнин. Оце духовно зрілий християнин. Така є воля Божа про кожного з нас. Про кожного з нас. Це не тільки стосується єпископів, пресвітерів, діаконів, чи ще інших якихось значущих служителів Церкви Ісуса Христа. Це бажання Боже я знаходжу для кожного християнина. Без виключення. Бог бажає, щоб всі виросли духовно у повну міру росту Христового. І це вже залежить від кожного християнина персонально. Чому? Тому що для духовного росту, для духовного преображення,
Для того, щоб виростати в образ Ісуса, у міру Ісуса, з Божого боку, з Божої сторони дано все. Все дано. Все. З Божої сторони забезпечені ми. Всяка благодать нам дана. Ісус помер за нас, взяв гріхи наші на себе. Господь дав нам церкву, де ми є члени церкви. Господь дає Дух Святий, хто хоче Духа Святого отримати. Господь послав прекрасний дар, це Його Слово. Це Його Слово. Прекрасний дар, це Його Слово. І в основному через Слово Бог розбудовує нашу духовність, наш внутрішній чоловік росте саме через поглиблене вивчення Слова, молитовне вивчення Слова, розмірковування над Словом, слухання Слова, дослідження Слова. Господь зі свого боку все. Якщо людина хоче духовно зростати, серйозно хоче, не просто говорить, що хоче, а хоче насправді, вона буде швиденько зростати. Вона буде швиденько зростати і не зупиниться в духовному рості. Така є воля Божа до кожного із нас. І тепер. Саме головне – це спасіння. Далі Господь веде нас, щоб ми духовно зростали. Духовно зростали. І третій етап, що бажає Бог про нас, вже духовно зрілих людей, це серйозного посвячення. В служіння тілу Ісуса Христа. Серйозного посвячення. Не дитячий підхід. Серйозне посвячення. Це мрія Божа. Чому? Чому? Бо Господь хоче через нас, посвячених Йому, ще іншим розказати про Ісуса. Ще іншим розказати про надію, про небеса, про альтернативу, що можна прожити цим земним життям, як всі живуть, а є альтернатива. Можна пройти земним життям з Ісусом пліч-опліч. Хвала Йому. І Бог бажає цю благу звістку так само донести, ще як Він колись до нас доніс. І ми щасливі. І ми щасливі. І ми безмежно щасливі. Бо ми маємо надію. Ми маємо спокій. Ми забезпечені. В нас прекрасне майбутнє. Бо наше майбутнє з Ісусом Христом. Хвала Йому. Ми все маємо в Ньому. Нам нічого вже якось переживати, жахатися, турбуватися. З нами Христос. І Він бажає цю благодать, цю прекрасну благодать понести по широтам землі. Від серця до серця, від сім'ї до сім'ї, від дому до дому, від міста до міста, від країни до країни. Він не хоче, щоб ми її в собі законсервували. Я спасенний, от і тепер скільки ще мені осталось жити, років 40, 50, скільки, я вже от буду тут, приватизую собі якесь місце тут на кар'єрній, чи де там, от буде моє місце, ніхто не має права на його сісти, і я так просижу вже аж до смерті. Буду співати з хором, з групою, лікувати. Життя почалось прекрасне. Я Бога пізнав. Бог хоче нам дати місце тут на час росту. На час росту. Сідай в Домі Божому, сиди, вчися, преображайся, приймай, акумулюй, вчися, приймайся, складай добрий багаж духовних знань, духовної сили, віри, любові, наповнюйся Богом, а потім іди рознеси, іди іншим розкажи. А потім, як та зернинка, впади і вмри, щоби родилося десятки зернят. Якщо ти не вмреш, якщо не буде серйозного посвячення на алтар Божий, на служіння Богу,
не може зернинка принести плоду, поки вона не вмре. Твій плід буде мінімальний. Ти є член церкви, ти служиш, но плід буде мінімальний. Тому Бог бажає серйозного посвячення від духовно зрілих людей. Коли ще людина духовно не зріла, то в міру сили щось помагай для устройства Царства Божого, Церкви Божої. В міру сили. Роби, що може рука твоя, в міру сили. Прийди до пастора і скажи, в мене є стільки-стільки вільних годин на неділі, і я хочу їх посвятити церкві, Царству Божому. Що можу я зробити? Чим можу бути корисним? Поки ростеш. Будь активний, відкликайся на інші всякі потреби життя церкви, роботи церкви, проєктів церковних. Будь активний, щоб ти міг завжди попрацювати. Коли ти виростаєш у повну міру росту Христова, включайся більше. Максимально. По максимуму. Буквально, як з цієї притчі сказав Ісус про зернятко, що як не вмре, не принесе плоду, помри для себе. Помри для свого особистого життя. Можна сказати, для свого его. Помри. Почни жити тільки для Ісуса. Отакий новий рівень життя. Новий рівень посвячення. Знаєте, і Бога дуже радує те, що людина покаялася, виросла духовно, вступила в служіння. І скільки ще Бог дав часу послужити, ця людина посприяла серйозно Царству Божому своїм благовістям, своїм милосердям, своєю якоюсь ще діяльністю, послужила Царству Божому. І коли цієї людини життя добігає кінця, як приємно Богу зустріти цю людину в небесах. Плідний, багатий плодами, за плечима, скільки пройдених доріг, як багато перероблено роботи, скільки багато часу посвячено в служіння, пожертвовано часу, максимум скільки міг відірвати від свого життя, від своєї сім'ї, від своєї жінки, від своїх діточок, максимум скільки міг відірвати, відірвав і посвятив його служінню Ісусу Христу. Для нас є великий приклад. Це апостол Петро, апостол Павло, за якого я зачитав. Петро також, але і Петро про себе так не написав, як написав Павло. Павло змушений був написати і в першому посланні, і в другому посланні. Він писав про своє служіння, про своє життя, тому що лжевчителі прийшли в Коринтянську церкву, і вони дуже хотіли обманути віруючих в Коринфі, щоби апостола Павла, авторитет апостола Павла якось понизити і Павла відвести від них. Бо Павло їхній був отець по вірі, він їх народив в вірі, Павло їх вчив, а вони не могли своєї лженауки як провести, тому що вони тримались наставлень і науки апостола Павла. І вони на Павла всяке придумували, всяку грязь лили на Павла, щоб вони не довіряли Павлу, як вони довіряли, як своєму батьку по вірі. І тому Павло і в першому посланні, і в другому посланні, і, наприклад, в другому посланні він посвятив навіть 3 розділи. Це захист свого апостольства. Для Павла це була турбота, Своїм дітям доказувати, що ти їхній батько. Це боляче. Він тут говорить, уста наше отверсти к вам, коринфяне, серце наше розширено. Вам не тісно в нас, но в серцах ваших тісно. В равное возмездие говорю, как детям, распространитесь і ви. Боляче батьку доказувати своїй дитині, я твій батько. Поважай мене. Павло цим займався. Тому що лжевчителі дуже сильно своєю наукою бомбардували церкву Ісуса в Ахії. І вони хотіли самі бути авторитетами в цій церкві, щоб вони їх слухалися і увести їх в заблуду.
І тому я кажу Павлу, боляче було це робити, що Павло змушений був писати про себе. От в 11 розділі, як Павло багато про себе написав, про своє служіння. Але для нас це сьогодні солодко. Знаєте, оце післання до Коринтян 1 і 2, це ще один доказ. Немає худа без добра. Знаєте, Павлу була велика біль, багато переживань. Важко далася йому робота в Ахії. Важко. Він там був 18 місяців в місіонерській поїздці. Важко йшла робота. І ось ці послання одне і друге. Так, така церква, ми кажемо, проблемна, проблемна церква. Як не одна, то друга проблема. Як не туди, то сюди попадуться, десь з дороги зійдуть. Ну, які ми щасливі, що у нас є цих два послання. Амінь. Є цих два послання. Яка це чудова наука Духа Святого для церкви Ісуса Христа, про життя, про служіння. Як ми багато звідси беремо. І от апостол Павло відкрив трошечки про себе, про своє життя. І ми можемо бачити, яка в цього чоловіка глибина посвячення Богу. Як цей чоловік перейнявся любов'ю до Бога. Як цей чоловік повністю посвятив себе Господу і рівняв на себе інших послідовників Ісуса і казав, так як я поступаю, як я покоряюсь Ісусу, так і ви мені покоряєтесь. Як я? Дивіться на мене. Як я? Як він серйозно себе посвятив? І ось ми прочитали, як він говорить за своє служіння в 6 розділі. Ну, це максимум. Це Божий максимум в апостола Павла. Це Божий максимум. Ось як звершувалося його служіння. Не завжди його приймали, так знаєте. Вінки на шию клали з хлібом і сіллю. Не завжди. Було й таке, знаєте. Приплили на берег, на березі керівника острова. Тато хворий. Він прийшов, помолився за тата. Тато зцілився. І на острові їх прийняли дуже файно, прекрасно. Знаєте, там ще в одному місці буквально вінки принесли, кажуть, боги зійшли до нас в образі людей. І вже хотіли вінки їм покласти, і жертву їм принести. Павло їх переконував, відмовив їх від цієї затії. Через якийсь час в цьому ж місці їх побили камнями. Прийшли лжевчителі і кажуть, оцих два чоловіка, особу Павло, лжевчителі. Все, побили камнями. Знає? По-різному складалось служіння. І ось як він говорить про своє служіння, «Во всьому являємо себе, як служителі Божі, в великому терпінні». Це номер один, що потрібно служителю. Чи ти служиш своїй сім'ї, своїм родичам, співпрацівникам, колегам по роботі, по навчанню, чи де ти ще хочеш нести благу звістку, розпочати своє служіння. Номер один – терпінь. Не завжди зустрінуть з хлібом і сіллю. Страждання неодмінно можуть прийти. В ізгнаннях, в трудах, в бденнях, ніч не спати. Знаєш, десь подорожуєш, білета відмінили. В готель іти, як взнав, $200 стоїть одна ніч. І сидиш, ждеш зранку, коли ти відлітиш далі. В бденнях, ноч називається. Неохота ж заснути, бо твій ноутбук піде десь, як заснеш. От. Хоч і в Франкфурті, хоч і ще десь, знаєте. Сидиш там, а ще як десь їдеш на схід. Ого, ага. В бденнях, в постах, в чистоті, в благорозумі, в великодуші. Далі восьмий вірш. В честі, в безчесті. Давид каже, ворогів у мене без моєї вини більше, ніж волосся на голові. Ви зауважили цей вислів його? Каже, вороги у мене, без вини, я не винний перед ними, більше, ніж волосся на голові. Коли ти несеш благозвістку, коли ти пропагуєш Божі цінності, віру, любов, ось посвячення, працюєш на Царство Боже, ворог-диявол може зашипіти до тебе там, де ти не ждеш. Там, де ти думаєш, саме надійний цей шлях, і на тому шляху може змія шипіти до тебе, і мусиш молитися, заступись, Боже, захисти мене, вступися, вийди на зустріч. Апостол Павло ось так звершував служіння. Ще, щоб більше змалювати
в своїй уяві картину, як цей муж активно трудився для Господа, як він не жалів свого часу, як він не жалів своїх сил, як він не жалів свого комфорту, теплого, уютного якогось свого офісу, доміка, ще, де він міг би життя своє проживати, і пісеньки співати, і в небо йти. Як він посвячував себе на служіння ось так. 11 розділ з 23 тексту зачитає. «Я гораздо більше був в трудах». Це він порівнює себе з тими лжевчителями, а навіть і з істинними служителями він говорить, захищає своє апостольство для віруючих в Коринті. «Безмірно в ранах, боліє в тімницях, многократно при смерті. От іудеїв 5 раз дано мені було по 40 ударів без одного». Не досить приємне, да? Не досить приємне. 5 раз. Як цей чоловік? За що тебе били, Павло? За те, що я хотів розказати про Ісуса. Все. За те, що хотів розказати про Ісуса. Тому коли десь нас, за те, що ми хочемо розказати про Ісуса, хтось вдарить колючим словом, зараз палками в нас в основному не б'ють, да? Можуть там принизити слово. А якщо і палкою, то ось новозаповідній приклад. Павло. Новозаповідній приклад посвячення. Били палками його 5 разів. І він не зупинився. Тож можна було сказати, знаєте, логіка людська могла б сказати, Павло, щось Бог не йде впереді тебе. Напевно, Бога з тобою нема. Павло, чого він тобі дорогу не устрояє? Ти ж йому служиш. Логіку можна так включити? Таким умним стати, релігіозним, таким фарисеєм, все так по полочках. Нема з тобою Бога. Трудишся, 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 тільки синці зійшли вже знов. Синці зійшли вже знов. Павло, ти як не в одне, то в друге вляпаєшся. Павло, успокойся, будь такий, як ви, фарисейчик, нормальний такий, а? Що ти все таки екстравагантний хочеш бути? Все щось на свою голову знайдеш. Можна і так критикувати? Ще я. Такими умними можемо стати. От іудеї 5 раз дано мені було по 40 ударів без одного. 3 рази мене били палками. Знаєте, хто іудеї для Павла? Брати по вірі. Не колдуни його били, не знахари його били, не сатаністи його били. За те, що він хотів розказати про Ісуса, його били брати. Це про щось говорить. Його били рідні брати, близькі люди до нього, ізраїльтяни. І його це не зупиняло. 3 рази мене били палками, однажды камнями побивали. 3 рази я терпів кораблекрушення. Ночь и день пробыл в глубине морской. Много раз был в путешествиях, в опасностях на реках, в опасностях от разбойников, в опасностях от единоплеменников, в опасностях от язычников, в опасностях в городе, в опасностях в пустыне, в опасностях на море, в опасностях между лжебратьями, в труде и в изнурении, часто в бдении, в голоде и жажде, часто в посте, на стуже и в наготе. Кроме посторонних приключений, у меня ежедневное стечение людей, забота о всех церквах. Кто изнемогает, с кем бы и я не изнемогал. Кто соблазняется, за кого бы я не воспламенялся. Ось як він сказав про своє служіння, про своє життя. Він далі там казав, що я це говорю як в безумії. Ну що це я хвалюся? Але ви, каже, мене заставили до цього. Тобто ситуація ваша. Але ми трошки можемо більше знати тепер і про Павла. Як проходило його служіння? Як проходило його благовістя? Тому, дорогі друзі, я хочу оставити для всіх нас ці слова, як, знаєте, як запал нашої ревності. Хай ці слова остануться в нас. Віруючі, хто є спасенний, хто хрещений Духом Святим з ознакою інших мов,
хто вже має, можливо, які дари Духа Святого, хто вже якийсь стаж має, ну хай скажемо, ну, 3 роки і більше, вже до вас можуть відноситися ці слова, де ви по максимуму себе можете реалізувати вже для Бога, шукати, де себе реалізувати, молитись, де себе реалізувати, де трудитись для слави Божої, не жити християнським егоїстичним життям, собі, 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 в люди йти, в люди виходити, нести благозвістку, працювати для людей, які ще не знають Ісуса Христа. Тому що це найцінніша новина, найцінніша благозвістка – це про Ісуса розказати комусь, от, привести людину до Ісуса, щоб людина від Ісуса отримала те, що ми отримуємо. І хай ці слова, вони побуджують нас завжди міркувати про своє посвячення, завжди міркувати, що я роблю, завжди міркувати, наскільки я є посвячений. Яка моя є жертва для Ісуса Христа? Відвідувати постійне служіння – це малесенька жертва нашого часу. І це в основному потрібно нам, щоб рости, будуватися, преображатися. Я говорю саме про ті наші діяння, мимо церковних богослужінь. Наскільки я є діючий, наскільки я реалізую себе, скільки я виділив для цього часу. Наскільки потужно я працюю, наскільки якісна моя робота. Це важливе послання для нас сьогодні, дорогі друзі, для нас віруючих, для нас спасенних, для нас ті, які мають право співати. Бо ми є спасені. Знаєте, маємо право ми співати. Кому ще не співати, як нам? Амінь. Кому ще не цвісти і пахнути, як нам? Кому ще не сіяти своїми обличчями, як нам? А? Правда? Тільки нам. Нам навіть заборонено в люди виходити з поникшим лицом. Ви знаєте? Ісус сказав, коли тебе піст є, молитва скорботна, то роби це в кімнаті за закритими дверима. А коли йдеш в люди, то що? Помаж оливою лице своє. Нам, синам і донькам царя, царей, заборонено вішати нос на людях. Заборонено брови свої напускати. Як ніби Ісус не воскрес, і диявол ходить з палицею на слідуючій вулиці. Заборонено нам. Царство Боже, праведність, мир і радість у Духі Святому. Соломон каже, твоє серце веселе, твоє лице буде веселе. До Каїна каже, чого поникло лице твоє, бо гріх лежить біля серця. І вже він ходить злий такий, гріх його сушить. А коли Духу Святому є свобода в серці, Дух Святий спокійно ширяє в нашому житті, неодмінно наше лице сяяти буде. От вже брови багатьох доверху пішли. Так. Треба так слідкувати за своїм лицем. Чого воно не сяє? Можливо, ти засмутив Дух Святий. Можливо, ти десь не покорився Слову. І тому не сяє. Тому що нормальний стан повинно сяяти. Тому я тому так кажу. Кому співати, як не нам? Ми є спасені. Ми маємо Ісуса Христа. Ми маємо вічне життя. Саме головне – в земному житті, що повинна людина зробити? Ми зробили! Ми маємо вічне життя! Хвала Ісусу! Це прекрасно, це саме дорого, це саме цінно, це саме солодко, це саме благословенно мати вічне життя! Чув свідчення вчора, я сказала одній сестрі, віруючій людині, тебе смертельна хвороба, а вона каже, слава Богу! Не паніка, не стрес, не депресія, не погляд у п'ятий угол в домі шукаєш і очі зводиш туди. Віра тримає. Віра помагає пройти, як в апостола Павла вона помагала пройти. І в морі був, і били камнями, і палками, і по юдейському обряду били його. І в небезпеці був, там в небезпеці був. З однією ціллю рознести благовість, рознести благовість. Як ширше, як можна більше рознести благовість. І він на це постійно працював. Дорогі друзі,
дорогі браті і сестри, хай ці слова наповнюють наш розум частенько. Хай ці слова допомагають нам бути сміливішими в тому, щоб посвячувати себе. В тому, щоб, як сказав Ісус, стати тим зернятком, яке умре. Отак, серйозно Богу служити, яке помре і принесе багато плоду, які ми сьогодні щасливі за любов апостола Павла до Ісуса. Ми є сьогодні дуже щасливі, тому що більше половини книг Нового Заповіту написав цей муж. Він дозволив Духу Святому використати його, і Дух Святий його використав, і ми маємо чудове послання цього раба Божого. Ці послання нас збагачують, віру нашу збуджують, піднімають, збільшують. Ці послання нас преображають. Ми набираємося Божої мудрості, богопізнані ростемо. І за те, що цей чоловік посвятив себе Господу, віддав себе на служіння Богу, він не захотів бути на одному місці весь час, захотів йти до людей і нести благовість людям, як міг, те і робив. Да, руки опускались руки, каже в одному місці, в одному тексті апостол Павло каже, всередині страх, ззовні нападки. І, напевно, тут же ж в Ахії в нього руки опустилися, тому що в книгах дій ми читаємо, коли він був в Ахії, то явився йому Бог вночі і сказав, якби підтримав його Павло, давай, працюй, Павло. В цьому місці мене є багато людей, які почують благозвістку і покаються. Проповідуй, Павло, благовіствуй, трудися. І підтримав руки Павла, і Павло далі проповідував. Напевно, теж втомлявся, як звичайна людина, втомлявся. Господь піддержував руки його в служінні. Може хтось з нас сказати, о, проповіднику, ти нам, за приклад, поставив такого гіганта, що нам буквально з ним рівнятися це нереально. Можна так подумати? Такий гігант, так служить Богу, це такий муж Божий, що ми проти нього такі маленькі. Знаємо ми віршика. З промінчика зоря, зернинки колосок. Почни з маленького. І явиш вірність в маленькому. І Бог розширить твоє служіння, як і він розширив Павлове служіння. Павло служив спочатку в одній церкві. Служив собі в церкві, що міг, те робив. Я думаю, був покірний служителям, любив людей, служив людям, був діяльний, служив. Сформувався його духовний чоловік, сформувався. І Дух Святий побудив вийти його на служіння. І він поїхав на місію. Поїхав в одне місто, в друге місто, в третє місто. Вернувся. Слідуюча подорож. Там півтора року був, там два роки остався, щоб церква відкрилася, щоб люди накаялися, навчити людей, як служити Богу. Ось так, воно звичайно. То ми вже сьогодні дивимося на всю картину Павла, як пробігло його життя, і як він багато зробив для Бога. Ну все це поетапно, все це потрошечки, по одній справі, по дві, день за днем, потрошки. І Павло серйозно попрацював. В результаті серйозно цей муж попрацював для слави Божої. І я закликаю вас, дайте свободу Духу Святому розпалити вас ревність, похожу як в апостола Павла. Я вірю, Дух Святий хоче всіх нас підняти на це. Дух Святий хоче, щоб всі ми максимум принесли плоду. І коли ми будемо Духу Святому давати свободу, роздумувати про служіння оцього героя, інших героїв віри, героїв Божих, в нас буде народжуватися подібна ревність, подібна сміливість, подібне дерзновіння. У вірі ми також будемо міцнішати. І буквально зов душі, зов серця поведе нас. І ми навіть колись скажемо, як апостол Павло, я должен, чуєте, Павло собі так каже, я зобов'язаний і вам в Римі розказати про Ісуса. Він вважав себе боржником перед людьми всіма, що він мусить їм розказати про Ісуса, що він боржник, він як не розкаже, то якби на ньому буде вина. А це яке мислення вже стало цього чоловіка? О, поможи нам, Боже, прожити так життя.